Востаннє тролейбусний парк Чернівців оновлювався 5 років тому. З того часу і понині місто тролейбусів не купувало. І це при тому, що більшості машин, які зараз є на балансі Чернівецького тролейбусного управління, вже за 20 років. У нас залишилося 10 тролейбусів УЛАЗ Низькополе, яким до 10 років. Всі остальні перейшли свій термін експлуатації. Термін експлуатації складає 10 років. Так що реально тролейбусам 25 років середній вік. Тролейбуси 9ТР 35 років середній вік. Аби оновити електротранспорт Чернівців, міські чиновники спершу хотіли придбати швейцарські тролейбуси, що вже були у використанні. Однак через те, що ті машини не зняли з експлуатації за місцем прописки, до Чернівців вони так і не потрапили. Тоді вирішили придбати інші, шведського виробництва. Ці тролейбуси планувалося закупити раніше. Ну, ми знаємо, що історія з швейцарськими тролейбусами, нам спочатку сказали, що продають, потім не продали. Закупили Volvo тролейбуси, які нічим не гірше, ніж ті швейцарські, які на сьогоднішній день підготовлені для того, щоб можна вже їх експлуатувати. Зараз ці три тролейбуси вже курсують містом. Вони не нові, кожному за 15 років. Однак вони у гарному стані, та й коштують недорого. Разом з розмитненням, транспортуванням та ремонтом по 285 тисяч гривень кожен. Без економії не обійшлося. За ту суму, яка потрібна на новий тролейбус, таких можна купити аж 7. І нам це вигідно, і ми працюємо над цим. Хотів би повідомити вас, наших чернівчан, що вартість одного тролейбуса в рамках 2 мільйонів гривень. А тут ми потратили менше мільйона і маємо 3 тролейбуси. Крім цих, у Чернівцях запустять ще один, теж не новий, але, кажуть, капітально відремонтований. А наступного року обіцяють закупити ще 2 шведські тролейбуси, якщо ці не підведуть.